En Zelensky reageerde gisteravond via Instagram ook op geruchten dat hij zou zijn gevlucht uit Oekraïne. Dobrevecher. Кожні два дні з'являється інформація, що я кудись втік з України, з Києва, з офісу. Бачите, я знаходжусь тут на місці. Але вирішив, що ніхто нікуди не втік. Ось то, що ми працюємо. Ми любимо побігати, але зараз немає часу на різні кардіотренування. Тому працюємо. Смерть бігунам. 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 Смерть En nu moet je realiseer ik me dat deze maat van mij, want ik ken hem al wat langer, deze maat van mij, ik ken hem al wat langer, maat van mij, ik ken hem al wat langer.